Артему Олександровичу. Самым трудным днем в новейшей истории Украины назвал 24 февраля украинский президент Владимир Зеленский в обращении к нации. Ровно год назад Россия начала полномасштабное вторжение. Утром в Киеве на Софийской площади Владимир Зеленский вручил награды украинским военным. Я дякую всем, кто вытримав той лютый цей рік и кто дає Украине незламність. Слава усім, хто зараз в бою. Слава усім вам, хто допомагає. Допомагає щоденно битися і хто рятує життя. Люди на улицах Києва виражають надежду, що второй годовщини війни не буде. Для мене цей день розділив життя, як вже сказала, до і після. Я рік не була вдома, я рік не бачила свою родину, тому для мене це страшний біль. І я вже сподіваюся, що слідучої річниці в нас не буде. Я вірю в те, що в цьому році ми вже закінчимо війну. Виступаючи на церемонії в Києві, Володимир Зеленський також поблагодарив партнерів і союзників України, які підтримували країну весь цей рік і продовжують оказувати допомогу.